потім українська сторона, український парламент, президент, уряд уже неодноразово і офіційно, і про це є документи офіційні, в тому числі і міжнародного характеру, зазначала про те, що ЛНР, ДНР – це є організації терористичні. Але тут проблема в чому, що вони не самі по собі терористичні організації, вони терористичні організації, які отримують, ну не те, що пряму, вони живуть російською підтримкою. Без Росії не було б у них ніякого шансу проявити свою агресію, от саме ЛНР і ДНР. І отут у світа є, вибачте, проблемка з визнанням Росії терористичною організацією. І зараз те, що Путін робить, це якраз для того, щоб поглибити неможливість визнання. Бо насправді ми даємо на кожному засіданні ПАРЄ, на кожному міжнародній зустрічі докази, що Росія є терористичною організацією, що Путін є основним терористом. І ці докази дуже важко ігнорувати. І змусити Європу закривати очі може лише питання власної безпеки. І я не хочу, знаєте, тут зараз займатися такими теоріями, які бездоказові, і говорити, подивіться, кому це вигідно, але ну, це не я сказав, що саме Росія від падіння літака російського, що саме Росія від ситуації в Сирії зараз отримує найбільше для себе дипломатичні і міжнародні зиски.